11 година 22 хвилини всім нашим слухачам нагадую, що на студії Олег Скрипка, музикант, композитор, лідер гурту Воплі від Оплясова. Якщо ми вже згадували Олег Юрійович про Вікіпедію, цікаво, що російська версія Вікіпедії подає що рок гурт Воплі від Аплясова це радянська і українська група. Як ви, до речі, самі до цього ставите? що ви, ну, ну, вас к... називають радянською гу. Ну, круто і приємно, тому що а, багато збірок, а, в тому числі піратських, а, повиходило в Росії як а, легенди руского рока. ВВ і там в збірках, і наші, кон, наші а, концерти, наші, наші альбоми випускалися. От, і, а, Насправді треба у наших опонентів вчитися, тому що я пам'ятаю, як формувався російський рок н рол і як це було зроблено насправді рішуче і фахово, тому що засилля іноземної музики і було в Росії. Вони це, і вони вирішили це питання. У нас зараз це питання вирішується набагато більш боляче і набагато менш фахово, чи ніж у них, і набагато пізніше. От і в тому числі. Проблеми проблеми і культурні, і політичні, і військові. Вони звідси, тому що ми, ми не робимо певні речі, які було просто певний час зробити. Тобто ми не відстоюємо відстоюємо, не власного відстоюємо виробника. своє. Та, так. Ми не відстоюємо своє, ми не тримаємось свого, і ми, от у нас, на відміну на відміну не тільки Росії, а і інших великих країн. У нас у нас Споживач споживач слухач заточений на чужу музику. Наприклад, група Вупліві ну, не менш відома в Україні, ніж Red Hot Chili Peppers, наприклад, Але, може і більш відома. Але коли Red Hot Chili Peppers приїжджає, і він і більше залу збирає, і, якби, і гонорар більше, і люди, люди якби, ну, готові, ну, готові платити квітки, квітки на іноземних виконавців. А на наших не готові, і ця тенденція тенденція продовжується і ну я схожу, коли буде безкоштовний концерт, от Люди люди чекають, і це це е, дуже важко створити культурний ринок. Країни, а культурний ринок країни він дуже важливий, тому що я вважаю, що культура це є аура. Ну, як, як наша душа людська, це душа країни, це культура. І спочатку формується аура, а потім вже формуються там дороги і тому подібне. Якщо ми якщо ми в цьому в цьому напрямку попрацюємо правильно, тоді, тоді у нас і автоматично вже якби мате, мат, мат, частина країни під ним, під ним і розвинеться. Мені просто здається, що з 2014 року, якщо казати вже про мистецтво і про українських артистів, для них дуже сприятлива атмосфера була. Я маю на увазі, що коли почали забороняти російських виконавців, щоб вони приїжджали сюди вносити, вносити до чорного списку. Зокрема, я знаю, багато західних гуртів просто не хотіли їхати сюди через побоювання безпеки, і от якраз потрібно було використовувати от цю нішу українським виконавцям, займати їх. Наскільки це вдалося? Це вдалося ну, в тому числі завдяки завдяки квотам. Квоти, квоти, вони працюють, вони дають позитивний результат. Я вважаю, що вони дуже слабкі, дуже лагідні. Там цих ніщебродських 25%. Це коли у нас титульна нація, це 75%. Це несправедливо. От мусить бути відповідно відповідно цьому, цьому відсотку. От, е Ну, це з позитивного, те, що для, для української музики, і те, що а, люди стали більш патріотичні, так. А, а з іншого боку, люди стали бідніше. І ще є така властивість у українців. Вони, вони економні і вони економлять на, на розвагах. Це є, є така вистач, є така наша властивість, і ми відрізняємось тимось від інших, інших країн. Ну, ті ж самі росіяни вони будуть останню копійку вкладати в свої розвоги. Чи поляки теж вони дійсно дуже ну, багато ходять на концерти. Чи французи? Там я жив. Французи, вони дуже, ну там коли дивишся афішу Парижа, вона не, ну, не порівняна з афішою Києва, наприклад. От і. З часом, з часом, я думаю, все ж таки нам треба вийти з війни і людям дати ну, якби впевненість в завтрашньому дні. Тоді, тоді вони підуть на концерти набагато, набагато краще. От і е, на сьогоднішній день е, багато, ну, це для українців, вони вважають, що це багато нової музики з'явилося, багато молодих гуртів. А насправді це, це гурти, яким по 7-10 по років просто, просто прорвалися в просто прорвалося, та ну тобто тобто якщо якщо в ефір вже не ставлять іноземного артиста то то безумовно вже потрапляє потрапляє в ефір наш, наш артист який теж фаховий готовий тільки ну він чекав чекав свої черги і теж саме з концертними залами і ще приємна така річ що з'являються концертні зали в Україні активні, цікаві і, і з професійним обладнанням, такі от, як Freedom Hall, це дійсно ну, це класний майданчик Атлас і, ну. Може, ще щось, щось з'являється, я просто ну, не пригадую. До речі, якщо бути конкретними, от скільки буде коштувати, ну якщо ми заговорили, вже там ходять чи не ходять українці, чи можуть вони собі це дозволити? Середня категорія квитка на ваш концерт, от Freedom Hall, наприклад, скільки буде коштувати? Ну, я в цьому не розбираюсь. Просто якщо б в мене дійсно, наприклад, країна мрій вже спромоглася б мати свою залу, тоді треба було балансувати ціну, ціну квітка. Я, я в цьому не, не вникав ніколи. Я просто знаю, знаю що, наприклад, на фестивалі, на фестивалі ми ціну квитка виставляємо, наприклад, ну, 100 гривень там, чи 150 гривень. І це дуже сильно обмежує ну, кількість людей, яка, яка приходить. Хоча ці 150 гривень, люди запросто і залюбки витрачають на пиво чи на шашлики. Взагалі не рахують. А от а коли, коли йде мова про ціну квітка, це вже там це сильно, сильно ну, зменшує зменшує кількість відвідувачів. І тому так популярні безкоштовні безкоштовні заходи. Заходи, це свято їжі, чи як воно називається, і люди просто набагато більше витрачають на, на їжу, але тоді нема, нема бюджету на, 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 ну, на майданчик культурний, щоб, щоб грали артисти і тому подібне. І тому, тому на сьогоднішній день фестивалі теж перетворюються більше в фестивалі їжі. Ніж шлунку, називаємо їх так. так. На фестивалі шлунку так. давно існує ініціатива обговорення триває давно вже що українським артистам не варто їхати до країни агресора. А, а ті, які їздять туди, не тільки на концерти, ну багато ж хто з українських артистів їде туди просто відпрацювати на корпоративі, на, на корпоративи, на запрошення. Що а, насправді. Наприклад, якщо я не помиляюсь, Кириленко це запропонував на телебаченні, наприклад, маркувати цих артистів. Я не знаю як. А, наприклад, в радіоефірах також позначати, що от ця людина або цей гурт їздить до Російської Федерації. Як ви до таких заходів ставитесь? Я ставлюсь, що таким чином, що знову ж таки держава мусить бути ну, планомірно. планомірно... Відпрацьовувати певну, певну культурну політику і ставлення до до тої ситуації, яка, яка у нас є з Росією. І, безумовно, там, от на, на сьогоднішній день є патріотична публіка, яка відсотку, скажімо, менше непатріотичної публіки, ті люди, які ходять на концерт. Справа така, що. Люди, які ну, не знаю, свідомі, вони волонтерствують, вони вкладають свій ресурс, енергію, енергію в допомогу Україні, і таким чином, що іноді в них не вистачає часу і не вистачає коштів сходити на концерти. Отак стає. А є, є така. Частина населення України вон, досить велика, і з нею активно працює е, ця ну не знаю там Кремль, там в рамках гібридної війни. Що це не наша війна. Це не наша війна, це там олігархи воюють. А ми тут співаємо пісні російською мовою, ми всі тут брати і тому подібне. І от і люди ходять на концерти російськомовних виконавців, російських виконавців, і такі виконавці російськомовні, вони їздять, їздять в Росію собі спокійно, бо в них душа абсолютно спокійна, вони не відчувають ніякого дискомфорту. І, і ці люди, ці люди, ну в тому числі вони є там ну, не знаю, Активну частину гібридної війни. От, і, і наша держава мусить, мусить мати політику певно, роботи з цими людьми не на, не, на, не на рівні просто заборонити чи сказати, от ви такі нехороші. а Просто мусить бути ну, методи, які, які, які працюють, які, які активні. І просто. Просто ще ж у нас давно ця мовна питання, ці недолугі намагання ну, Української держави виправити ситуацію, вони, вони призводили просто ще, ще погіршення. Тому що у нас опонент дуже сильний, дуже хитрий і з великим досвідом ще там і радянських часів, і, і ну а хоча мовне питання, воно вже там багато років, ще там не тільки за радянських часів там опрацьовувалось в Україні. Тому, тому нам треба, треба бути, ну не знаю, більш більш фаховими, більш сильними в цьому питанні щодо маркування цих артистів, які їздять на га гастролювати до Російської Федерації. От мені, наприклад, це моя суб'єктивна. <клес> мені здається, що це якось нагадує. Ну там часи Другої світової, от коли були була там титульна нація, не не титульна нація. Тут, от щодо, ну я не знаю, як по-іншому з ними боротися. Я маю на увазі там або дуже просто. Боротися дуже просто. Треба допомагати своїм, і все. от це. Дуже дуже. А коли, коли починається це маркування, тому подібне. І оці е, гібридно-військові е, паралелі, що ви маркяк як євреїв, маркували, ви нас маркуєте нещасних росіян. Це все-все-все гібридна війна. Треба до, до, допомагати своїм. Ви хочете російськомовних слухати? Добре, слухайте, платіть в три рази дорожче. Хочете наших слухати? Є привілеї, є, є держава допомагає своїм. Я просто в такій сфері працював у Франції, там все відпрацьовано і не треба нічого розказувати. В світі ці всі методи є, просто їх треба, треба перейняти і впроваджувати. Я просто, Маркування воно не коштує практично нічого, треба сказати каналам, потім починається, починається хвиля інформаційна, вам є що говорити тут в радіо, от і все. тому що методи, які працюють, вони непомітні. Спочатку і нема про що говорити, але, але з часу ми просто будемо мати, мати результат. А на сьогоднішній день основна задача це пускати хвилю, тому що у нас є вибори на носі, нам знову, знову потрібні хвилі, пускати хвилі. І, і ці хвилі вони, вони цікаві всім. Вони цікаві а, і, і політикам ну, може там які себе позиціонують проукраїнськими і антиукраїнськими, Воно просто цікаво. Хвилі, хвилі всім цікаво. А це, це, це піна просто. а на Справді, коли, коли нас будуть цікавити результати, тоді, тоді ми, ми їх і побачимо. ці результати, а поки поки що це все просто гоніло. Ну так. цікаво. Якщо ви зустрічаєтесь, ну так чи інакше, там на фестивалях на тусовках, ви зустрічаєтесь так само зі своїми колегами, і ви знаєте, що вони їздять на гастролі до Росії. Є якась там, я не знаю, певна зневага до своїх колег, які їздять, чи все нормально, дружні стосунки? Чи ви просто не зустрічаєтесь? Це з журналістів завжди цікавить, щоб от скрипка чи хтось щось, щось ляп, жовте, да? щоб ляпнув, а ми потім це ляп, Ми, ми цей ляп починаємо розтрушувати. Насправді, насправді, мене цікавлять мої колеги, які співають класні пісні. Я співаю пісню «Зродились ми. Я запрошую колег, які без питань приходять і співають зі мною. От і все. А все інше я можу, можу там потусуватися, я можу шампанське випити з, з іншими музикантами. Вони. Вони симпатичні люди, добродушні, і вони роблять свою професію фахово. Але коли я роблю свій фестиваль. Наприклад, «Роксіч», чи країна Мрій. Я знаю, кого запросити, і я знаю, що ці люди підтримують. Я знаю, що вони може і не, ну, не настільки популярні і не настільки збирають людей, але це, це люди справжні патріоти, і я, я їх поважаю як, як музикантів. І інших людей я теж поважаю, ну в них просто інша професія, і вони потрошку відходять відходять, скажімо, ну, на. Ну, як ну, просто в минуле. Все, все що на сьогоднішній день треба розуміти. Вся ця російська мовна, вся ця туса, це вже минула. От я я просто людина майбутнього. Я бачу, як воно як воно буде, і так так сталося. Просто ну дійсно, я заспівав перший, перший рок-н-рол українською мовою. Ну, тому що я це відчув, я просто відчуваю, яке, яке воно майбутнє. І щоб ми зараз не говорили, які б хвилі не пускали, майбутнє воно за українською музикою, україномовною музикою, безумовно. Яку музику зараз слухає Олег Скрипка? Я маю на увазі і колег, і закордонну, Якщо перераховувати. А, музику я слухаю, якщо колег. Як... Коли от зараз іде підбір музикантів на країну крайномрій в в місяці, і мені треба підбрати колективи, цікаві, от я слухаю таку музику по роботі, скажімо так. А, а не, по роботі, а не по роботі я майже не слухаю, тому що я музикант, і я, наприклад, я от щиро, це. Не, це, ну, це не комплімент, не реклама, я просто включаю ваше радіо, я його слухаю. Ну Це може з віком, а може дійсно, що я музикант. Я розмовне радіо слухав завжди. Ну Це може, щоб вуха відпочивали. А потім, коли мені треба налаштуватися, я включаю якусь музику і аналізую, бо я, ну, я вислуховую, які там сітка акордів іде, як, ну, як, як побудована аранжування. Тобто просто розслабитися, отримати задоволення, слухаючи музику, не виходить. Ну так, я ж ну, як е, не знаю, там, як спеціалісти вина, вони вино просто не п'ють так, щоб напитися. Вони там його аналізують весь цей букет, як гастрономи, вони ж теж їж, їдять і наслужуються їжею, там, ну там не так не чисто так. З, професійної з професійної точки зору та... точки зору. Ми повернемось до нашої розмови. Нагадаю, що у нас в студії Олег Скрипка 044 237 0357 Вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора. І вайбер також можете нам написати 067-670-2057. Але це буде вже після випуску новин. 11 година, 42 хвилини. Нагадаю, що у нас в студії Олег Скрипка. Ми говоримо не тільки про музику, і вже дуже багато пишуть нам людей у вайбер. Сергій Швець пише з Херсона питання до скрипки. Вас чекати на Бандерштаті 2018. І хотів взагалі запитати про ваші творчі плани, нові альбоми, фестивалі, концерти, де чого чекати? Щодо позитивних тенденцій, чомусь під час війни сформувався класний, класний фестивальний рух в Україні. І от у нас буде. Фестивальне літо. У нас чи шість чи сім фестивалів буде цього літа. І на Бандерштаті ми, по-моєму, будемо перший раз. Нас запрошують на Бандерштат. Нарешті нас визнали як патріотичний колектив. Так сталося. Ну, може, те, що ми їздили в Росії, багато нас і діаспора раніше не запрошувала. В Канаду ми рідко їздили. Останнім часом це стало, стало чистіше. От, ну, треба, ну, якби війна розставляє. Все ж таки все. Яка географія? Тобто, крім Канади? Е, ну, так сталося, що у нас. Е... Ринок, ринок концертів був серйозний в Росії, три чверті, може, дві третини ми концертів грали там. Зараз, зараз це за кордоном багато граємо і в Мексиці грали, і в Канаді, Америці, і в Голландії, Франції. ну Їздимо, їздимо добряче. От. І Україною концертів теж стало більше. От концерт в Фрідемі буде, всіх запрошуємо. Ностальгійний концерт. Ми так. Там перший наш хід прозвучав 30 років тому пісня танці. І ми зрозуміли тоді, що таке хід, не просто програма. От коли одна пісня подобається більше людям, а інша менше. Я, для, до сих пір для мене це велика загадка. Що це, ну, чому так? Але воно так, так відбувається. І ми готуємо новий альбом, і будемо будемо представляти нові пісні на на цьому концерті, і ми зробимо. Зробимо такий експеримент, знову ж таки, от на хітовість перевірити пісні. Для нас вони всі рідні, нам всі, всі подобаються, а потім, по якихось причинах, одна пісня більше подобається людям. Ми, і ми її будемо знімати кліп. І ну, якби, в студії запишемо і представимо вперше ту пісню. Десь пісень-5 з нового альбому ми представимо. На фестивалі, на фестивалі Крайна мрій. От я зараз. Думаю, чи це ВВ буде виступати, чи мій сольний проєкт. Бо моїх сольних проєктів вже теж накопичилося багато. Буде концерт, кілька концертів з оркестром народних інструментів. От, наприклад, 1 травня в мене буде, буде концерт в Харкові. І такий серйозний серйозний гастрольний графік з цим прекрасним, прекрасним колективом. 27 числа у мене буде концерт в опереті. Це мій бенефіс. Я вже в епостасі такого містера Ікс. в циліндрі, в жабо. От Маска. Маска, ні, маски немає. Ну, якщо містер Х, Співаю, співаю пісні і власного виробництва, і закордонні хіти, і старі, і нові, в тому числі. Це такий експеримент. От, і оперета вони дуже, ну, вони молодці, насправді, вони такі дуже прогресивні. І оркестр, хор, вони там і рок грають, і, і елементи французького хіп-хопа. Так, так, що всіх запрошую на цей концерт. І ми готуємо. До фестивалю Країна мрій» таку презентацію, це спільний проєкт 12 травня. В містецькому арсеналі ми робимо вечір Бал барокко-бал. Тобто це вечір присвячений українському барокко. Це, можна сказати, сама там, така найтаємніша сторінка української музичної історії. І насправді, насправді, наша сучасна музична культура, і не тільки музична, ну не знаю, навіть наші вишиванки, наш спосіб мислення, воно він іде з, з, ну, з того часу пори барокко. Всі наші мелодії, вони бароккові, такі, такі ліричні, ліричні такі визерунки. От і ми будемо робити барокобал, танці барокко присвячено, присвячено цій... Цього часу. Так що багато чого відбувається, приходьте на концерти. Треба стежити лише. Ви згадали про те, що <клес> цікаво, як музиканти визначають хіт чи не хіт. Я просто згадав в одному з інтерв'ю, хтось з бітлів а, кого і або це був Маккартні, або Харрісон, Не пам'ятаю точно, їх запитали, як ви визначаєте, Це от буде хітом чи не буде? Вони кажуть: ми це граємо на концерті. Якщо білявки втрачають свідомість, це хіт, ми точно знаємо. Ось перевіримо на На білявках. білявкавках. Запитують, пане Олеже, питання до вас як до людини, що продюсує фестивальні заходи? Чи є сьогодні в Україні рок-гурти, які вас особисто зворушили максимально? А вони безумовно є, і е, е, от я точно не білявка, і тому, і тому я вже просто знаю те, що мені дуже подобається, як правило, воно потім не має розвідку. А якщо коли я так просто щось слухаю і потискаю плечима, воно стає мега-хітом мега і мегапопулярним колективом. Але на сьогоднішній день є колективи, ну, які е, ми всі вважаємо, вони молоді, а вони вже по 10 років. На сцені і такий рок цікавий, тому що це для того, щоб стати популярним, треба написати музику, зняти хіти і мати класну команду, яка продюсує. І от такі, такі професійні команди, як Безумежень, Аторвальд, Антитіла, і інші, і інші команди Козак Систем, вони серйозно. Є серйозними гравцями на, на сьогоднішній день на, на музичному ринку. До речі, ви їх як конкурентів, чи ні? Чи це колеги, все-таки? Е, ну, безумовно, безумовно, є е, ну, конкуренція. Там, наприклад, люди йдуть на концерти одних виконавців, не йдуть на концерти інших виконавців. Е, якщо в ефір поставили як якийсь колектив, значить інший колектив не поставили в ефір, але. Є людський момент, коли ти спілкуєшся саме, саме з, музикантами, з музикантами, і не знаю, мені важливо, щоб, щоб люди були нормальні. Може... І хтось там більш популярний, хтось менш популярний, Ну коли, коли людина хороша, чому б ну, хороша людина не вийшла на сцену і щоб на неї не прийшли не прийшли люди? Я тільки тільки радий. Конкуренція просто така спортивна, ну хороша, добра. спортивна да. конкуренція. от, да, дякую за таку метафору. Нагадаю, телефон прямого ефіру 044-237-0353, Вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора. Також можете писати нам у Viber 067-670-2057. Є у нас слухачі. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Алло, добрий ранок. Добрий. Віталій. Луць, дивіться, у мене декілька запитань. Перше, скажіть, будь ласка, ви колись, я пам'ятаю, на початках ви були російськомовним, і ви співали справді, але українською, але ви і навіть вас в ваших альбомах колись на касетах купляв. Були російськомовні пісні, їх було небагато, але вони були. Але говорили ви російською мовою, я це дуже добре пам'ятаю, давали інтерв'ю російською, а потім ви перейшли на українську мову. Як вас це от поділиться, як ви українізувалися? І я колись дивився теж випадково інтерв'ю з вашими батьками. Вони теж вас російськомовні. Це перше запитання. Друге, а ви ваш проект на країна ФМ, і скажіть, чи ви на нашому радіо ви здаєте якісь фольклорні радіо ем, вели. Чому вони закінчились? До речі, радіо НВ можете теж запросити Олега Скрипку якісь музичні передачі, це буде точно краще ніж оцей Паша. А третє запитання а, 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 а? а третє, а третє запитання, за воно теж образиться. таке серйозне. Скажіть, будь ласка, про голос діти і про голос країни. Зараз там понабирали. Ви коли були Славком Викарщиком? Це було просто круто і геніально. Ви одне одного так підтролювали, піджартовували. Зараз понабирали якихось монатиків, якусь оцю нечистоту. Слухайте, що це робиться з українським телебаченням? І чому Ясна, ви так. дякую вам дякую за ну Давайте все таки наображати українських ну прекрасні питання. Давайте по порядку. у нас вистачить у часу. Нас вистачить часу. А, так. Про російську мовність було перше. Про російську мовність. Так, це дуже цікаво, і навіть для мене була еволюція моя. Я українізувався, як не дивно, у Франції. У Франції, на прикладі французів, я просто. Ну, Ми ж, коли молоді, і ще з Радянського Союзу, ми всі там інтернаціоналісти, космополітісти, і така І, тому і Багатомовні, І багатомовні, <світті> <світті> багатополярні, але чомусь рос... Рос... ну, переважно російськомовні. От, і, а тут я, я просто спостерігав, як не наголошуючи, і як ну, побутово. Побутово французи тримаються свого. І коли француза в лоб спитати, ти патріот, ти націоналіст, він скаже: Та ні, я, я, я інтернаціоналіст і тому подібне, а коли справа йде, яку їжу їсти, яке вино пити, якою мовою розмовляти, на концерт якого виконавця іти, і яку машину купляти, вони це, це автоматично, це генетично, генетично, вони роблять це. От і я зрозумів зрозумів, от як формується нація. І якщо ми хочемо бути нацією, націю нам нам треба це все робити, і треба треба зрозуміти. І на власному прикладі нава я, я це почав почав впроваджувати в своє життя. От цікаво, я вибачте, що переб'ю вас про те, що навіть у Франції, якщо звертаєшся англійською мовою, француз навіть якщо знає англійську мову, він скаже: ні, ні, я тільки французькою. Ну є пріоритети, і не агресивно. Вони вони дійсно люблять. Інші культури цікавляться глибинно цікавляться, але пле. Але свій до свого по але своє. — просто та, абсолютно вірно. Базисно мусить бути базис. Ми не можемо бути інтернаціоналістами, тому що у нас фундамент не побудований. І коли нам кажуть, давайте захищати національні меншини, і тому подібне. Ми їх мусимо захищати, але у нас немає фундаменту, у нас немає платформи. Нам нам треба, нам треба збудувати культурний фундамент. А тоді ми будемо відкривати двері для будь-кого на сьогоднішній день. Це небезпечно. Державно небезпечно. Друге питання було е, про моїх батьків. Мій батько помер, до речі, і він останні 10 років перед смертю він вже розмовляв українською мовою, як не дивно. Я не знаю, я з ним на ці теми не розмовляв. Він просто перейшов на українську мову, бо він етнічний українець, і з дитинства він розмовляв українською мовою. Моя мама, етнічна росіянка, вона зараз поряд зі мною живе, е, вона розмовляє російською мовою, але ну. Деякі слова вона вживає українські, вона вже говорить на суржику, моя мама, до речі, але ну вона вона просто розмовляє якби в тому, як люди навколо розмовляють. Третє питання: голос діти. Е, ну, це перше, я тільки відповів, а друге ще було якесь питання. От я зараз теж не згадаю, Ну здається, от про батьків було, про російську мовність, ну і про дітей. Е, про дітей, про телебачення, про телебачення. Це говорить про те, Телебачення, я просто це озвучу. Телебачення це є серйозне, серйозна зброя гібридної війни, і з телебачення, от у нас телебачення переважно приватне, і держава неправильно працює з телебаченням. І я пам'ятаю, це ще було до війни, і це була кривава війна в мене за кожну україномовну пісню. І як тільки в мене якісь Концерт, я від'їжджав і вибір пісні відбувався без мене, і обов'язково виникала якась пісня чи Пугачової, чи когось. Хоча я поважаю там Алу Борісовну. Але в мене був принцип, я сказав, в мене у російськомовних не буде пісень, тому що це моя політика. Я, я вважаю, я хоч маленьку, але лепту можу, можу, можу це внести. От і це було це було дуже важко. це означає, що існують якісь темніки, це означає, що існують якісь важелі, щоб щоб україномовність звідти звідти забрати І воно продовжує працювати. І, і ну, на жаль, на жаль, поки що, ми можемо тільки отак. Пускати хвилі, а механізму, механізму на захист української мови над нашому телебаченню поки що ефективно немає. На жаль, у нас просто час закінчився. Дякую вам дуже, що знайшли час, щоб завітати до нас у студію. Нагадаю, у нас був Олег Скрипка, музикант, композитор, лідер гурту воплі від плясова. Для вас працював я, Михайло Шаманов. Зустрінемось в 15-й годині. Зараз новини. Радіо МВ